Президент призначив заступником голови РНБО бойового полковника Сергія Кривоноса. Він замінить на посаді фігуранта корупційного скандалу Олега Гладковського. Кривонос відомий серед військових своєю принциповою позицією щодо корупції в армії. У 2014-му полковник керував захистом військового аеродрому у Краматорську. Тоді його підлеглі провели 20 днів без води і електрики, харчуючись самими сухпайками. Але аеродром відстояли і жоден з майже 200 бійців під його командуванням не загинув. Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції. Щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри. До останнього часу Кривонос був заступником командувача ССО. Під час представлення новий заступник голови РНБО назвав розкрадачів армії щурами і висловив переконання, що вони будуть належним чином покарані. Я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані. Наталія Якобсон для МСН.